Тим часом коронавірус мутує, і країнами Європи вже шириться новий його вид. За попередніми даними, мутація сталася ще у червні в Іспанії. Її вперше виявили там у тамтешніх селян. А Європою вона рознеслася, ймовірно, разом із туристами, які відпочивали в Іспанії, а потім вже поверталися до своїх країн. Наскільки потужний цей новий штам, поки що не зрозуміло. Вчені не можуть сказати, чи є мутація небезпечнішою з погляду заразності і з погляду на протікання хвороби. А от уже традиційний ковід лютує, принаймні в Європі. Країни знову зараз повертаються до обмежень, до самоізоляції. Такі як Словаччина вже починають масове тестування. Чехія вже запровадила комендантську годину, і з понеділку це чекає і Грецію. Іншими словами, Європа вже готується поступово до закриття. Як саме наша Мирослава Танська розбиралася? Я би хотів, щоб ви послали усіх людей, які не вірять і думають, що коронавірус – це легкий грип. Цей 47-річний словацький блогер Йозеф Кметю за 6 годин після публікації цього відео помер. Він став жертвою коронавірусу. Вірив у недугу від самого початку, дотримувався усіх заходів безпеки, але це його не вберегло, як і сотню тисяч інших. Щодня увесь світ б'є антирекорди за кількістю недужих на коронавірус. 500 000 інфікованих за одну добу – повідомлення цього тижня. Майже стільки ж від березня заразилися у Німеччині, ба більше – стільки ж фіксували за тиждень у травні. Зараз найбільше коронавірус поширюється у Європі. І це вимагає від нас набагато швидшого реагування на ситуацію. Ми повинні докласти всіх зусиль, щоб побороти COVID-19. Чи не найгірша ситуація у Франції? Лікарні переповнені, апаратів ШВЛ критично не вистачає. Президент Макрон оголосив карантин. Якщо порівнювати ситуацію у березні, квітні і зараз, то ми багато всього вивчили, і тепер у нас є значний прогрес. Будуть закриті ресторани, бари, розважальні заклади. Виходити з дому можна до лікаря, на роботу або до магазину. Школи ж працюватимуть. Їх закриття – це великий удар для нашої системи. Не поспішає Франція закривати і кордони, як це було навесні. Усі, хто приїжджатимуть до країни, мають пройти тест на коронавірус. От внутрішні подорожі заборонені. Кордони у межах ЄС будуть відкриті. Звісно, французи зможуть вільно пересуватися за кордон, приїжджати можуть із інших країн. Але треба буде робити тест на COVID-19. Стоп життя ще на півроку в Іспанії. На цей час там продовжили надзвичайний стан. У кожному регіоні свої обмеження, залежно від кількості хворих. Аби стримати інфекцію, оголосили комендантську годину. У Німеччині теж карантин. Зачинили розважальні та заклади харчування. Скасували всі культурні заходи, обмежили пересування. Дозволили хіба що ходити на роботу, у школи та дитячі садочки. Ми у жахливій ситуації. Я розумію вашу розгубленість та нерозуміння усього того, що відбувається. Пандемія вплинула на наше життя, бізнес. Ми зможемо це подолати, якщо ми всі будемо розуміти небезпеку та те, як її уникнути. Щодня антирекорди у Польщі. Заклади харчування працюють лише на виніс, школярі і студенти навчаються дистанційно. Влада киває на протести через заборону абортів, які тривають у Польщі щонайменше тиждень. Зараз ми бачимо, що через протести в Україні рекордні показники хворих на коронавірус. І вони лише зростатимуть, адже люди не дотримуються санітарних правил. Ми не хочемо закривати країну і шкодити їй, але ситуація вимагає того. А вчорашня передовиця у боротьбі з COVID-19 – Чехія сьогодні у паніці. Навесні ця країна однією з перших запровадила обмеження, і тоді її це врятувало. Нині ж ситуація геть інша. Щодня у Чехії антирекорди – до 15 тисяч недужих. І це при населенні 10,5 мільйонів. Усі регіони країни тепер у червоній зоні. Люди вчаться жити в умовах комендантської години. Ну, сьогодні лише четвертий день, мені здається, так, з середи введений цей стан. Ну, я повертаюся з роботи після 9-ї, бо я до 9-ї в ефірі, але, ну,
Вчора їхала таксі, до того забирав чоловік. Люди не ходять по вулицях майже в ці години. Мені здається, що виконують зобов'язання. Затятий борець з інфекцією – Велика Британія. Навесні Джонсон був переконаний, країна здатна подолати недугу без будь-яких обмежень та карантину. Але така легковажність призвела до найбільшої смертності серед європейських країн. Тепер Британія однією з перших повернулася до часткового локдауну. Сподіваюся, нам не доведеться повертатися до суворого карантину, як це було навесні. Попри антирекорди, про другу хвилю корони поки що не говорять. Твердять інше, Європою поширюється новий штам коронавірусу. Він нібито мутував в Іспанії. Дослідники припускають, що саме він – причина більшості нових заражень. А от Всесвітня організація охорони здоров'я проаналізувала, що крім хворих, також стрімко зростає і кількість смертей. За останні тижні – на 40%. Восени люди більше гуртуються у приміщеннях, на відміну від літа, коли можна вийти на двір. Попри рекордні цифри, люди обурені поверненням обмежень. В Італії – масштабні протести через безгрошів'я. Чому закривають спортивні зали? Чому ресторани працюють лише до 6-ї вечора? Ви досі нам не пояснили, навіщо це? Чому ви не вдосконалюєте медичну систему? Не наймаєте лікарів на роботу? В Італії людей почули і затвердили пакет допомоги для бізнесу на 5 мільярдів доларів. А от в іншій частині світу є позитивні новини. Австралійське місто Мельбурн відкрили після майже 3 місяців суворого карантину. Там близько тижня фіксують поодинокі нові випадки зараження. Очевидно, старому світові таки доведеться вчитися жити за правилами карантину. Інакше страшні цифри смертності від інфекції шокуватимуть ще не один тиждень. Мирослава Танська, підсумки тижня.